А нас вразила 11-річна київська школярка. Вона започаткувала власний стартап. Дівчинка випікає і розносить гарячі круасани по сусідах. Що надихнуло дитину на власну справу і куди витрачає зароблені гроші? Дізнавалася Юлія Касян. Випікати та розносити гарячі круасани сусідам школярка Саша почала рік тому. На стартап надихнула мама Наталя. Жінка жила за кордоном, де щоранку ласувала круасанами в кав'ярні. А от повернувшись до України, альтернатив поруч із будинком не знайшла. Я знала, що мамі дуже подобається круасани їсти. І вона, їй було дуже... Вставати зранку, одягатися, йти у якусь пекарню, їхати. Їй було некомфортно чи просто далеко. Мої пристрасті до круасанів і Сашине бажання мати свій бізнес, воно якось так все пересіклось. І з'явилася така ідея доставляти гарячі круасани таким же любителям круасанів, як ми. Перших клієнтів Саша знайшла у своєму домі. Згодом круасанами зацікавилися мешканці сусідніх будинків. Дівчинка розповідає, найчастіше доставляє випічку у вихідні, але бувають замовлення і в будні. Щоб встигнути випекти та рознести круасани до уроків, прокидатися доводиться о 5:30. Каже, іноді бореться з лінощами, але результати стартапу мотивують. Мені подобається заробляти на якісь речі, які мені подобаються, які мені потрібні. Якось я заробила собі на відпочинок взимку, катання на лижах, а потім я заробила на поїздку у Болгарію. Окрім сусідів, своєю запашною випічкою юна кухарка частує військових. Кілька разів на місяць дівчинка разом з мамою возить круасани до столичного шпиталю. Дуже смачні, ми з хлопцями, як нам приносять, ми з хлопцями розділили за вечір, буквально їх вже нема. Ми собі під каву, під чай. У майбутньому дівчинка мріє створити власну пекарню та самостійно заробити кошти на навчання за кордоном. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер.